Якби мені довелося заповнювати переписний опитувальник, я б у графі «Вік» написав 19 років. В графі «Професія» – геній, а в графі «Недоліки» – талант. Так говорив про себе один з найвідоміших письменників 19 століття – Оскар Уайльд. Впевненості у власній неперевершеності талановитому митцю не бракувало. І не дивно, адже він завжди перебував у центрі уваги та був улюбленцем суспільства. Статний чоловік із відчуттям прекрасного і чудовим почуттям гумору. Йому симпатизували такі відомі постаті тодішнього літературного життя, як Еміль Золя, Віктор Гюго та Поль Верлен. А успіх і неймовірна слава прийшли до нього дуже рано та легко. Проте померти Оскару Уайльду судилося у вигнанні, під чужим прізвищем та в чужій країні. Народився літературний геній у Дубліні у 1854 році. Зростав у достатку. Його батько був відомим лікарем, а мати – знатною світською дамою, яка писала вірші. Родина з дитинства привчила хлопця до високого мистецтва та до культу краси, який панував у домі. Мати Уайльда мріяла про народження донечки, і коли на світ з'явився маленький Оскар, всяко намагалася втілити свою мрію. Вона відростила синові довгі кучері та часто одягала його в сукні. Так тривало, аж поки у Оскара не народилася сестра Ізола. Можливо, саме ці моменти із юного життя Уайльда вплинули на його характер та поведінку в майбутньому. На початку 80-х років Оскар Уайльд видав свою першу збірку віршів. На той час він вже був широко відомий завдяки своїм відвертим судженням та неординарній поведінці. Його дивакувате вбрання привертало увагу всіх навколо. У Уайльда був свій особливий стиль, який незмінно доповнювала пофарбована у зелений колір гвоздика в петличці. У 1881 році він вирушив на так зване завоювання Америки, де читав лекції та проповідував ідеї нового відродження в англійському мистецтві. Проте згодом повернувся у Дублін, де й видав у 1888 році збірку «Щасливий принц» та інші казки. Через 3 роки автор видав збірку оповідань, яка отримала назву «Злочини лорда Артура Севіля» та інші оповідання. А також свій найзагадковіший та найвідоміший роман «Портрет Доріана Грея». Це єдиний роман у доробку письменника. Його Уайльд написав у рекордно короткий термін, всього за 3 тижні. Він приніс своєму авторові світове визнання. Роман екранізували 25 разів. Пік слави Уайльда припадає на кінець 19 століття. У цей час письменник звертається до драматургії і пише цілу низку п'єс, про які із захопленням відгукується сам Бернард Шоу. Проте це визнання і популярність письменника згасли впродовж такого ж короткого часу, як і з'явилися. У 1895 році англійський суд засуджує його до 2 років ув'язнення та виправних робіт. Умови у в'язниці були жахливими. Деякий час Уайльду забороняли читати і писати. Його книги зняли з продажів і припинили ставити вистави за його п'єсами. Від нього відвернулися усі, навіть сім'я. Дружина разом із 2 дітьми переїхала, і Уайльд більше їх ніколи не бачив. Письменника звільнили з-під варти у 1897 році, але змусили покинути країну. Уайльд переїхав у Францію, де й провів останні роки життя. В чужій країні колись екстравагантний літератор, який жодного дня не обходився без уваги, більше не хотів вирізнятися. Він оселився у дешевому готелі в Парижі та почав називати себе Себастьян Мельмот. Страшна хвороба, від якої він згодом помре, швидко прогресувала. Гострий менінгіт здолав Уайльда у 1900 році. Поховали його на кладовищі для бідних. Проте через 10 років прах перенесли на один з найвідоміших цвинтарів Парижа – Пер-Лашес. Сьогодні його могила є одним із найбільш відвідуваних місць французької столиці.